Усім доброго ранку, з вами Вікторія, «Файний ранок», рубрика «Слово дня», і ми починаємо. Сьогоднішня наша тема, розмовна тема, тема «Plane», літак. Let's go, пішли! Отож, друзі, ви в аеропорту і ви шукаєте ваш check-in desk, ваш стіл реєстрації. Найчастіше, коли ви підходите туди, ви маєте з собою якийсь вантаж, який потрібно буде register, зареєструватись. І коли ви підходите на check-in desk, зазвичай вас запитують ваші документи. Okay? So at the check-in desk they ask, can I have your documents, please? На столі реєстрації вас запитують ваші документи, будь ласка. Крок номер два. Отож, ви підходите до стола і зазвичай в когось велика, в когось мала, але валіза чи рушня поклажа, але щось те є. І вам потрібно буде register your luggage, зареєструвати ваш багаж. Можете запитати, can I register my luggage, please? Мені можна зареєструвати мій багаж? Тема літак, ідемо далі. Отож, ви зареєстрували ваш багаж, ви пройшли вже passport control, паспортний контроль, at customs control, митний контроль, і ви отримуєте your boarding pass, посадковий талон. Зазвичай людина, яка його видає, каже вам, here is your boarding pass, please. Ось ваш посадковий талон, будь ласка. З посадковим талоном ви переходите до вашого gate, до вашого виходу. І наступний важливий крок – you board a plane. Ви сідаєте на борт літака. Окей? Можна уточнити питання, наприклад, what is the boarding time, please? Який час посадки, будь ласка? І два останніх кроки – ви успішно take off, взлітаєте, і успішно land, приземляєтеся. Також можете уточнити, what time does the plane take off? О котрій годині літак взлітає? And what time does the plane land? О котрій годині він приземляється? Ну, насправді, літак вважається найбезпечнішим видом транспорту. І деякі люди мають air freight, тобто подорож літати літаком, але насправді це дарма, тому що це найбезпечніший транспорт. Cheap flights, дешеві квитки, budget flights, бюджетні квитки дозволяють нам подорожувати по всьому світу дуже легко і дуже швидко. Бажаю вам подорожей, I wish you to travel a lot, бажаю вам багато подорожувати, don't be afraid of planes, не боятись літаків. And learn English і вчити англійську.